Так, ми вже на зв'язку. Так, доброго вечора. Доброго вечора. Ми з Одеси. Але. Але ми тут, Ларе-де-Мар. Так, зараз ми говоримо. І як вам обіцяли, трошки покажемо вам, як виглядає місто, ну, вечірній місто. Ввечері все трошки інше, воно місто стає більш казкове, більш таке таємниче. Ну, а ми зараз погуляємо, що тут по набережні, дивимося, як у нас тут тут справи. Вже? Багато ресторанчиків, да. Але їх вже почали зачиняти. Закінчується. Сезон вже закінчився, так. Да. Тут багато ресторанів і готелів закривається на цей сезон. А так, тут все спрацює. Ну, ми останні були були в Кеннеді-де-Мар, були в Бланесі. Все такі містечки тут поблизу від Лорето, там 15-20 минут їзди самоходом туди, машинами. Ну і так вам сказати, якби зараз так порівняти ці місця, то Лорет більш такий. Більше молодіжний, тут більше закладів увеселительних, більше отелів. Тому тут таке бурхливе життя йде. Да, тому що а там ці два города такі, ну. Більш такі іспанські, більш такі тихі, такі затишні. Ну, знаєте, ці, як вам сказати, люди, які вам розповідають. Ну, зараз працює ресторан. Це ресторан, тут, піцерія. Да, морепродукти тут є. Я колись була в цьому готелі. Він такий простенький, трьохзірковий. От, але такий досить, такі уютні. Ну, давали каву на снідання. Кава, да, це каву давали. Іспанське шампанське. Да. От. Так от, якщо я хотів продовжити, так от ті міста, от Кеннеді-де-Мар, як я вже казав, Бланес. Тут у них пічка є така, якби, старих. Якби я порівняв її з Лоретом, то Лорет, знаєте, він такий курорт, який взимку не замерзає, не засипає. Тому що іспанські місця на узбережжі, тут якби, ну, я вибирав, де мені жити, знаєте, от для себе, так отривив себе. Я можу так сказати, що от треба дивитися на місця і взимку, і треба дивитися на місця влітку. Тому що влітку, коли багато туристів, багато людей, тут все це бурхливе таке, все життя там. Ну, добре у всіх містах, усіх. Але взимку багато місць на узбережжі в Іспанії починають засинати. Знаєте? І от Лорет відрізняється від всіх міст тим, що він взимку не спить. У нього теж все одно існує якась життя. Тому він більш таки цікавий, більш таки приємний, тому що тут, ну, набережна, вона широка така, чиста, тут тиха, спокійна, добре працює поліція, тут можна прийти о 1-й ночі, можна прийти о 12-й ночі і там спокійно прогулятися, ніхто вас не троне. Ми взагалі живемо, ми вам покажемо район, в якому ми стані живемо, і у нас там побачите сьогодні. Ну, а тут велике таке паркування, це центральна така, я б сказав, парковка на тут коло цієї промінади. Ми стані прямо на берегу моря. Да, прямо на берегу моря. Тут можна приїсти, ти поставити машину, от і піти погуляти, піти в ресторан. Практично всі містечка мають такі парковки вдоль моря. І, що цікаво, ми з Танією ознайомилися, ну, ціновий діапазон парковок в місті десь 2,5 євро на годину. І або 24 євро на добу.
От. Але колись ця парковка була, ну я не знаю, колись ми були тут взимку колись, і тут знімали цей шлагбаум, знімали, там закривали будку. От, і вона десь на кінці листопада вона була безплатна. Не знаю, буде це в чому в цьому році чи ні, тому що ми звернули таку увагу на те, що от у нас там є кілька інших парковок там наверху в місті, і вони вже були раніше, вони були всередині там жовтня, вони були безплатні. Тобто вони забирали автомат з нього і можна було прийти стати. Сьогодні я ходив там на одну з цих парковок, дивився, автомат працює і вона все ж таки залишається. Раніше була біла, потім стала зелена. Так, і там були нарисовані це по суті. Ну, коли ви бачите на асфальті ці паски в Іспанії, якщо вони білі, то це парковка безплатна. А якщо вони там сині або зелені, то це треба платити. І ціна залежить від регіону. Але зараз... Сині так, що дорожчі, я так розумію. Ну, я не знаю, я не звертав на це уваги, але я бачив, що... Ну, я так по місту, я читав в інтернеті, дивився, тут по місту виходить, що десь вона 2,5 євро, ну там 10-15 євро туди-сюди вона скаче, але десь в середньому 2,5 євро година. Єдине що з 8 вечора до 10 ранку вона безплатна. Тобто, якщо ви паркуєтесь там на 8 вечора, ну то в більшості міст Європи така політика, що ви працюєтесь пізно ввечері і виїжджаєте рано вранці, то ви можете стояти безплатно. Це і так було колись у Венгрії, було колись і в Польщі, так воно виглядало. Тому це, ну така, як би сказати, ну, огульна європейська така політика. А тут останнім часом вони зробили такі речі, що вони зробили два тарифи, я вже казав, по-моєму, десь один тариф вони зробили для місцевих. Вон, бачите, тут дітяки якісь, хтось вчора розважався, побили якісь скло. Вандали. Да, побили скло на промінаді. Так, що Європа, тобто Європа, але випадки бувають різні. От, так от, повертаючись до парковки, вони зробили так, що є парковки, які є два тарифи. Один тариф для локальних, один для місцевих, він безплатний. А з всіх туристів вони почали брати гроші. А колись вони були безплатні на зимній період. Осенній, весенній, зимній період. Тобто вони знімали ці автомати і парковка починала десь я ж кажу, всередині вересня і ну, на таких дальніх парковках, там, на дальніх пляжах всередині вересня була до початку мая, до середини мая вона була безплатна. А всередині мая вони привозили автомати і почала набирати гроші. Ну, зараз мені здається, що це... Ось, бачите, хлопці з України тут у нас є. Так, що ми на БМВ. Франція. Франція, тут різні. Нідерланди. Нідерланди є. Французька. Французька. Це іспанська. Іспанська, ну більш лише іспанська. Але українці теж тут є. Так, да, зранку вони були тут. І зранку була українська машина тут стояла. Ось ти вже українська. Ну, ти ж український, бачите, ми все десь такі ж з українськими номерами. Угу. Тобто українці є. Це у нас Іспанія, Іспанія, ну це Нідерланди. А от Нідерланди. Номер нідерландський такий. Це ж Нідерланди. Франції дуже багато. З паркуванням ситуацію я вам маю надію, що прояснив. А, ну що, такий лайфхак тим, хто все ж таки дивився до цього моменту, скажу такий маленький лайфхак.
всі парковці, ми останні обійшли, всі парковці, які ближче до узбережжя, вони всі класні. Зараз вони зробили, перемалювали ці всі білі пасочки на зелені, на голубі. Але на горі туди, як забратися трошки вище, там можна зайти безплатне місце для паркування. Так що, якщо буде потрібно, то ви можете, ну, ходити прийдеться, але... Скористатись цією підказкою. Так, да. Ходити прийдеться, але тим не менше. Тут бачите, о, це якір вони знайшли з якогось там. Анкора Рекарга дель Мар і Донада Алла Вілла де Лорет. Перпескадор і субміністр Германс Джонден. Коротше, якісь рибалки знайшли оцей якір в 1970 році і передали цей якір до Лорета дель Мара. Тут він мені. Такий старинний. Так, да, старинний такий якір. От. Ну, а далі в нас тут цікавий теж. Експонат такий. Бачите, набережна вона така тут. Гарна, чиста така. Пальми. Пальми стригли недавно, підстригали. Вони листя кожну осінь підстригають. Ну, а це у нас тут такий експонат, це така відьотка, електрична відьотка. От. І як вони тут кажуть, що електропаверкап станція відьотка, яка була вживана в 1934-75 рік. Для того, щоб тут було, був флот, який мав 17 суден. Ці судна були 8-10 метрів длиною, 6-10 тонн простому. І вони витягали ці рибальські суда, витягали на берег. Так що, бачите, я казав, що історія цього міста, вона пов'язана з рибалками, і тут дуже багато різних цих. Дуже багато різних експонатів. Це ще один якір, який тут Special Olympic de Lloret de Mar. Теж якийсь якір тут. Ну, який дуже інтересний, старинний. Я не можу сказати. Цікавий навіть, такий. Якось цікавий, але я ще іспанець ще той. Ну, тут написано, що Lloret de Mar 25 новембря 2006 року це було. Установлено. Special Olympic. Не можу вам далі прочитати, тому що я, ну, іспанський, так, поки що студію, але, ну, до цієї пори ще не вистудіював його як слід. Так, тут кафешки, магазинчики, так, все є. Дуже багато ресторацій, дуже багато різних магазинів, кафе. Але в цілому я вам скажу, що ну, відчувається пам'ятник, русалка, тут дуже багато русалок. Тому що місто морське, різні русалки, це така, як вона, лекономія. Економія, вона була зроблена by Joan Abras. Це її робив таку економіку, вона ліби на статку своїй дівчині якась. Але вона стоїть, ну, сами стоїть на якоїсь лодці, лодочці. От, ну що, допоможи мені щось? Іди далі. Ну, ми далі. Йдемо далі по променаді. Променада довга, вона щось... Дуже велика. Дуже велика, я не можу вам сказати, скільки... Але на неї нема ніяких град. Так, да, от що у нас стані завжди, так, знаєте, от серце кров'ю обливається, коли дивлюся на цю променаду, тому вспоминаю нашу Одесу. Там вийдеш на берег моря, якісь будки, сараї, якісь вертепи. Тут бачите все, закінчився сезон, швидко все прибрали і все. І тут на весь, на всю цю довгу, на все ці довгі пляшки, тут два ресторанчика, таких ресторанчика стоять. Ніякої сітки рабиці. Так, да, ніякої сітки рабиці, нічого нема, хочеш ходи на. Гуляй собі спокійно, ходи собі.
От, купляти вон. А якщо сидить рятувальник, то він сидить на такій... Так, да. Нема тут фортеці, рятувальних фортецій є у нас на одеських пляжах. От, ну, я ж вам кажу, не знаю, дійде на нас колись. Зверху один-два рятувальники. Один хлопчик сидить звідти. Ну, бачите, рибалки вручили в нас трошки так. Море затихло і рибалки пішли. Ну, зараз ми перебралися на променад, з променади біля моря, ми перейшли сюди всередину, це така центральна. Її вже так прикрасили до нового року, вже повісили ці прикраси, їх вже почнуть запалювати десь всередині листопада. Ну, а тут такі гарні такі ресторанчики, бачите. Так, деякі вже позакривали, от піцерія є. Працюють, бачите, сьогодні, як я сказав, сьогодні трошки холодно, тут вже поставили газові такі обогрівачі. Обогрівачі. Да. Ну, дуже уютно. Гарне, тут можна випити, їсти. Тут все є, тапаси, риба, піца. Дуже гарно виглядає, приємно так. Різні посилки. Їх вже прикрасили, тому що вони Хеллоуін будуть святкувати. Тут да. Повинно бути такий, якийсь, не знаю, я так з того, що я читав, було в інтернеті, то повинна бути якась така ярмарка на Хеллоуін. Подивимося, якщо буде, ми її знімемо, покажемо. Теж тут таке місце гарне, затишно, сидиш, ми тут останні завжди любимо. Всі ресторани вже зачинилися. От бачите, ресторан закрився вже. Все. Тобто вони зайшли на... Тут було ще 2-3 дні тому, ми йшли, тут були якісь... Всі працювали. Чоловіки були, тут щось... Всі працювали, де? Так. Да. Вже закрилися, тобто, ну, якісь виходять... Тільки воно працює ще, от це, де ми були, Мінюдодія, от... А, це отой зі ми були, так? Да? Так, от де... От це кран. То, що ми знімали, це від Мінюдодія, да. Оце тут ми були. В цьому ресторані він ще працює. Так, да, він ще працює. Але він, здається, що він від готеля, готель тут. Так. Да. Трьохзірковий. І готель працює тут. Поки ще працює готель. Мені здається, цей готель взагалі працює цілий рік. Так, да. Да, от тут ми сиділи, от я знімав да. З тої сторони цей кран, і водичка тут ще. А зараз він у нас буде з цієї сторони, бачите? Це такий кран, тут можна помити руки. О. Можна, бачите, біжить вода, можна помити руки, повіти собаку. О, ми його знімали з тої сторони, а зараз він у нас вийшов на цю сторону. Це така у нас, от, якісь ресторани вже закрилися. Там вже відігрівачі, вони гріють своїх клієнтів. Ну, я ж, як я кажу, я вже казав, то готель, він, ну цей Лорет, він і взимку працює, і зимою він теж ну, тут приїжджає, живе. Так. Ми колись з Танією тут зустрічали Новий рік, то я вам скажу, що теж є на Різдво приїжджають, якісь туристи привозять їх тут. Тут трошки от ми, ну, веселіще так. Тому що от, 2 дні тому назад ми були в Сінеді, то там. Ну, якось так ідеш по місту, ніби то, ну, все нормально, все, але пройшли там на площу, вийшли, така в центрі міста площа. Ми обійшли площу, в одному з кафе тільки знайшли свіжі круасани. О, бачите, хлопець пішов африканець, вони тут ходять, фрукти продають, вони тут продають різні такі прикраси свої. І, ну, тут ходить такий цікавий бедуїн такий. Ну, вже 10-та година. І так зараз ми... Йдемо додому. Покажемо нашу дорогу додому. Пішли з такого центральної вулиці і потрошку обігаємося по вуличку. Бачите, це таке старе місце. Як воно. Вулички так, дуже вузькі. Вулиці такі вузенькі тут, такі маленькі. От, і вони такі обігають трошки так. Нічі, трошки страха, буває.
Але тут бачите куча ресторанчиків, все ж таки не пасує, тоді сидять люди. Коли було трошки тепліше, то було тут багато туристів. От. А зараз вже. От наша. От. Тут кав'ярня. Кафетерія. Да, ми тут в цій кав'ярні ми зранку п'ємо каву останню. Угу. Ми не готуємо. Дітяки тут кричать, бігають по вулицях. Каву ми не готуємо. Бачите, о, дитя поскладали. Тут, тут такий, ну така, як би сказати, звичка, да, не звичка. Ментальність. Не ментальність, такий. Порядок. Режим, порядок, так, да, режим, порядок. Тому що тут нема сміттєвих ящиків, вулиці вузькі, сміття складати нема де. Тому їх кожного вечора, після 8 години вечора, можна сміття викладати просто на вулицю. Розумієте, так то. Всі так роблять, ми так робимо. Тобто ми своє сміття викладаємо на вулицю і чути, як десь о 11, так 10, 11 ходить працівник, він тягне такий пластиковий бак. Все куди збирає. Так, і все це сміття туди збирає. От, бачимо. Зранку. Вулиця. Зранку їде машина і. Так, а зранку машина їде тут і. Все прибирає. Ну, на пилисос і миє. А вулиця туди прибирає. Ми всі такі. Вулички такі. Вулички вузенькі тут день працюють в магазині. Колись може покажемо тут. Збираються дівчата. Да, тут взагалі такий цікавий ми стані дізналися. О, вийшло вуличку. Така вуличка. Маленько. Ми стані дізналися, що цікаво, що є ночний клуб для дівчат, кому 60 плюс про. Да, так що. Не тільки молоді тут ходять по ночних клубах. Нам наша хозяйка нашої хати розповіла, що тут. Ага, да, тут така, бачите, гарна така драбинка така. Угу. Іде десь туди вгору і там теж живуть люди. От. Так що тут теж така вулиця, о, бачите. Ми вузенькі такі. Але всі, як ви бачите, всі такі освітлені. Навіть у нас на нашій вулиці зламався світ, щось перегрів. О, бачите, такі. Ну, дивіться, вверх туди десь по сходах, вверх туди вверх по вулиця. Ну, у нас на нашій вулиці перегорів світ. Ну, не було одного. Один вечір не було. Ми прийшли, у нас на вулиці не було світа, один вечір не було світа, наступного дня рано приїхали електрики вже. Щось там робили, розбирали, щось ремонтували, і все, і наступний вечір був світ. Оце сміття як завикли. Що цікаво, ці вулиці повинні їздять машини. Знаєте, ми не знали. От виглядає старе місто. Пальма тут у нас росте. У нас будинок така гарна. От. Сміття це приберуть зараз за годину і вичистити. Ну, а ми наближаємося до нашого дому. Ми тут живемо. От. Тут у нас, як я казав, у нас тут такий район тут. Дивуться, різні люди. Різного такого. От. Кольору різного. Кладу, але так спокійно. От. Часами тут викладають різні такі речі, які не потрібні. Я тут якось бачив, тут виклали такий шифонір. О, тобі не треба такі сіточки? Тут виклали такий шифонір. Ну, буфет такий старовинний, з такими ящичками. Все, знаєте, я так дивився, курче, як його забрати. Ну, то якось так воно, знаєте. От, тут у нас українці живуть. Вон, бачите, каталонський український флаг. Це у нас Оксана тут живе. От, ми, наша сусідка, напроти нас.
Так що отак от. Ну, а ми вже правильно прийшли. Так що, якщо це наша сміття, то це у нас стоїть, бачите, ми виклали теж. От ми вже праві прийшли додому. Так що, якщо вам сподобалось щось, не забувайте. Дивіться нас. Дивіться, не забувайте нас за підтримку. От, поставити лайк. Я відкриваю двері наші. І ми йдемо. Це наш такий квартира, і ми тут стані живемо. Так що не забувайте за підтримку. Танечка, скажи пару слов. Ставте лайк. Да, ставте до лайк. Зустрічі. До зустрічі. До побачення. Ми прийшли додому. Будемо. От ти спати. Тоді у нас круті сходи. І ми на цих сходах будемо наші також двері. Тут у нас наша квартира. Ключка. Нічих, у нас тут багато ключів. Тому що в нас квартира два поверхи. Все, ми прийшли. До побачення. До зустрічі. До зустрічі, да. Не забувайте. Пока-пока. Пока-пока.